Жлобінський центр Олімпійського резерву означив 10-годовий юбілей. Сустреча з його супрацовниками і щира розмова про виніки і перспективи роботи відбудеться сьогодні у програмі «Добрий вечір, Гомель». Зараз це найбуйніший об'єкт спортивної інфраструктури регіону. Могутня пляцовка для розвиття професійного і масового спорту. Центр об'єднує один у області аквапарк, буйний басейн, льодову арену, власну гостиницю. Як створався спортивний комплекс і які задачі ставить перед собою його супрацовники. Про гэта і не толькі пойдзе размова сёння. У праграме «Добрый вечер, Гомель» у 19:30 на телеканале «Беларусь-4».